Дякую, шановний Дмитро Сергійович, шановні колеги, присутні в студіях. Дійсно, Дмитро Сергійович дуже влучно наголосив на те, що ковід, початок війни, десь цю роботу ми поставили трошки ззаді, але майбутнє покоління – це і головне. Я хотів би все-таки сьогодні, ми винесли це питання, розуміючи, що ми переходимо до навчання офлайн, і хочемо все-таки акцентувати увагу, як суспільство, акцентувати увагу тих, хто відповідальний за це, акцентувати увагу на органи місцевого самоврядування і освітян на це питання. Якщо дивитися сьогодні, то чим регламентоване проведення профілактичних щорічних оглядів? Шановні колеги, є наказ Міністерства охорони здоров'я України від 16.08.2010 року, номер 682, який удосконалює медичне обслуговування учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Що змінив цей наказ? Ми відійшли від тої системи, яка була, коли приїжджали спеціалісти в школах, там строїли дітей і проводились профілактичні огляди. То сьогодні батьки відповідають за те, що вони в період канікулів зобов'язані пройти профілактичний огляд спільно із дітьми. Наказ, він не лише наказ Міністерства охорони здоров'я, він є юстованим наказом, він зареєстрований в юстиції 10.09.2010 року, номер 794. Цими наказами визнані категорії дітей, які підлягають поглибленим медичним оглядам. Всі решта, вони проходять огляд у відповідно сімейних лікарів або педіатрів. Оцим наказом визначені проведення медичного огляду лікарями спеціалістами – це 6, 11, 14 класи, а в 16 років – огляд стоматолога і гінеколога. При проведенні профілактичних оглядів щорічно ми маємо виявлення патології, що пониження слуху, пониження гостроти зору, дефекти мови, порушення постави. Ну і зрозуміло, коли ми доходимо до мобілізаційних завдань, у нас виникає маса проблем, і дуже активно підлягаємо до обстеження. Хотілося мені наголоситися на тому, що в нас є на сьогодні частина дітей, які виїхали за межі України, але є частина дітей, які прибули до нас, як внутрішньо переміщені. Це понад 5677 дітей. Якщо дивитися в цілому, ви бачите на цьому слайді, тут да, не всі громади представлені, є частина, які завершили, ми їх не показуємо. Але в цілому ми охопили проведення профілактичних оглядів, підлягало 135788 дітей. На сьогодні, на 9 число було оглянуто 105 972 дитини. Тобто